на каналу Києві та виграєте один з численних крутих призів. Подробиці на сайті champion.pia. За даними синоптиків, сьогодні на півдні та на півночі нашої країни очікується 21-23 градуси тепла і опадів не передбачається. І ви слухаєте радіо максимум на кожні 50 хвилин. Ми з вами рекламу не буде. Розпочинаємо за 2 хвилини.